На згадку про найпопулярнішу книжкову подію року ARTV підготувало свій мастері для усіх шанувальників літературного мистецтва. Отож, на першій сходинці у нас Уна і Селлінджер Фредеріка Бехбедера. А ще бесіди нащадка епохи цього ж автора. Бехбедер став одним з улюбленців публіки на цьогорічному форумі, тож і не дивно, що книги автора просто таки змітали з полиць. Далі у нашому списку автобіографічний роман швейцарської письменниці Грізелідіс Реаль «Чорний – це колір». Книга, що стала сенсацією через свою скандальність, просто таки зриває голови. Можливо, це один з перших маргінальних голосів сучасної європейської літератури, що ми почули українською мовою. Про боротьбу з повсякденністю, стереотипами та уміння відстоювати власну думку пише Айн Ренд у романі «Джерело». Це світовий бестселер, вперше опублікований в 1943 році в США. На сьогодні ця книга вважається одним з найвідоміших творів американської літератури. За романом 1949-го був знятий одноіменний роман, сценарій до якого писала сама Ренд, а головну роль зіграв Гаррі Купер. У переліку українських мастрідів – тамплієри Сергія Жадана. Це поетичне та політичне висловлювання. Тамплієрами Жадан називає людей війни. І це, звичайно, більше, ніж просто солдати. До книги увійшли тексти, написані протягом останнього року. Популярна цього року і книга про життя українського каменяра Івана Франка «Франко від А до Я. Подружжя тихолозів». Це винятковий артбук, книга для дітей і не лише для них, завдяки якій знайомство з Франком стане початком дружби на роки. І до гумору. «Політ золотої мушки» Богдана Волошина – це і реальні та фантасмагоричні, часом ліричні та психологічні оповідки-хроніки львівського гумориста з їхнім неповторним колоритом покуцько-бойківських говірок, здатних забезпечити справжню сатисфакцію від релаксії. Події нового роману Юрія Виничука «Аптекар» відбуваються в середині 17 століття. Спочатку у Венеціанській республіці, а далі у Львові. Історичне тло вміло використане для захопливої гри в дійсне-недійсне. Авторська ж вигадка відходить на другий план, змушуючи читача вірити у світ, витканий зі сну.